Готовы ли вы взять на себя ответственность за счастье близкого вам человека? Конечно. Іван та Ірада Ілієви щойно стали чоловіком та дружиною. Кажуть, зареєструвати шлюб вирішили ще у листопаді, тож таку незвичайну дату обрали заздалегідь. Наречена ділиться, сподобалось особливе поєднання двійок. Вірить, сьогодні ідеальний день для створення міцної сім'ї. Є примір, є знайомі, женились 7.07.2017. Сімерки. Живуть хорошо, до сих пор щаслива пара. Вот. Нам в этом году выпала дата 22.02.22. Тоже решили в эту дату создать семью. Валентин та Любов Димитрові також обрали для урочистої церемонії саме 22 лютого, адже такої дати більше не буде. Дату вибирали ми вместе з тобою, як ви вибирали? Больше ти вибрав. Ми читали, що це найблагополучний день, все случається, все, чого ти желаєш. Сьогодні реєстрацію скасувала лише одна пара – молодята захворіли. Начальниця місцевого палацу одруження Ірина Яременко запевняє, попри нестабільну ситуацію на Донбасі, цього дня у Маріуполі уклали шлюб 75 пар. У нас багато двійок, 22.02.2022. Двійка – це така цифра, яка символізує пару, саме, як кажуть, там, пара лелек, подружня пара, саме, щоб прожити все життя подружнє один для одного. Заяви на реєстрацію церемонії приймають із самого ранку. Так, тільки у центральному палаці послугою шлюб за добу скористалися 15 пар. Наталя Мнацеканян, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».